Нічний обстріл Генконсульства Польщі у Луцьку розслідують як теракт. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Волині. Слідство наразі ведуть СБУ, Нацполіція та прокуратура. Диппредставництво невідомі обстріляли о пів на першу ночі. Снаряд влучив у дах будівлі. Там зараз 70-сантиметрова діра. Правоохоронці припускають, стріляли з гранатомета. Предмет, схожий на деталь від РПГ-22, знайшли на місці. Від обстрілу ніхто не постраждав. Віце-консул Кшиштоф Савіцький мешкає з іншого боку. Утім, там живе інший працівник установи. Якби поцілили трохи нижче у вікно, могли бути жертви. В СБУ у Волині повідомили, охорону генконсульства посилили, а в інциденті вбачають російський слід. Провокації проти Республіки Польща, що час від часу трапляються на території України, вигідні лише одній стороні – Російській Федерації. Такі дії розраховані на розхитування та дестабілізацію взаємовідносин між братніми українським та польськими народами. В ході першочергових слідчих заходів є певні зачіпки. На жаль, наразі ми не можемо про це розповідати, тому що це таємниця досудового розслідування. Через нічний інцидент МЗС Польщі викликало українського посла Андрія Дещицю. Про це повідомляє сайт польського зовнішньополітичного відомства. Там сподівається, що українська сторона забезпечить посилену охорону представництва, також якнайшвидше затримає злочинців. Водночас президент України Петро Порошенко вже доручив посилити охорону закордонних дипломатичних установ. Глава держави також обговорив інцидент телефоном зі своїм польським колегою. Запропонував Анджею Дуді залучити польських фахівців до слідчої групи. Обидва лідери зійшлися на тому, що жодні провокації не повинні впливати на українсько-польські відносини, повідомляє прес-служба українського президента. Польські консульства в Україні поки що не працюють. Сьогодні зачинилися представництва в Києві, Харкові, Одесі, Вінниці та Луцьку. Про це йдеться на офіційних сайтах дипломатичних установ. Інформації, коли прийматимуть відвідувачів, немає.